У Рівному напали на місцеву активістку, жінці плеснули кислотою в обличчя. Наслідки можуть бути важкими, існує загроза, що жінка не бачитиме на одне око. Нападника затримати поки що не вдалося. Була 5-та година вечора, коли у двері Анни Іванової хтось постукав. Жінка чекала на сусідку, тому відчинила без вагань. Приоткрила двері. І так, Іванова, мені зразу сказано було. Я так ще не зрозуміла, бачу, незнайома людина. От. Другий раз, Іванова. Ну, та певно, вже, мабуть, знають бандити, як правильно. Я кажу, да, Іванова, ну, мало що людина хоче запитати. От. І я тільки почула, тільки вжук, таке те саме. Все, я зрозуміла, що мене облили. Чим облили? Як бачите, сьогодні надається допомога. Активістку госпіталізували із опіками очей та грудей. Загрози життю немає, але є ризик втратити око. Постраждала, пов'язує напад із своєю громадською діяльністю, бо виступає проти будівництва під вікнами своєї п'ятиповерхівки, яке називає незаконним. Ця земельна ділянка, яка надана в оренду, закінчується термін оренди, вже якби закінчився, але він чекав зміни влади. Наскільки мені відома ця інформація, зміни влади, щоб далі все-таки закінчити те будівництво, отой гарем, який він планував людям під вікна всадити. Після надання першої медичної допомоги активістку повезли в Одесу. Там медики спробують врятувати її постраждале око. Її мають робити операцію на око, тому що ну, найбільша проблема – це зір. Зір і ну, дуже груди дуже опечені. Ось, а так, то, звісно, лікарі казали, що Бог уберіг, тому що в мене ось тут і іконки, і що така велика кількість кислоти, і що воно, знаєте, порівняно її, що оце вона встигла відвернутися. Напад на активістку міліція розслідує за статтею «Хуліганство». Підозрюваних поки що немає. Проблема, робоча версія, це пов'язано все-таки з політичною громадською діяльністю потерпілої. Ті робочі версії, які ми висуваємо, це їх ряд версій. Я думаю, що все-таки вони нам дадуть результат. Вже певні є напрацювання.